України та світу. Дізнайтеся в подробицях. Студія Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Навала ваговозів, далекобійники заблокували дороги та вийшли протестувати під стіни Кабміну, чого вимагали. Інфекційна атака. Доки світ бореться із коронавірусом, українців убиває звичайний грип. Як уберегтися? Хто кого? Сирія може перетворитися на арену боїв між військами Туреччини та Росії. Чи можна запобігти катастрофі? Зарано радів, Джо Байден втрачає шанси стати кандидатом у президенти США. Чому змінилася розстановка сил? Подякував попереднику за перечив війни довкола посади та окреслив, як працюватиме. Призначений вчора на пост очільника Офісу президента Андрій Єрмак дав перший брифінг. Запевнив, що команда президента не користуватиметься телефонним правом і не керуватиме країною у ручному режимі. Пообіцяв, що разом із главою держави захищатиме свободу слова і не допустить ухвалення законів на шкоду ЗМІ. Однак документа, який зараз готують до ухвалення в парламенті, ще не читав. Єрмак також повідомив, що з переходом на нову посаду залишається переговорником та куратором зовнішньополітичних процесів, зокрема у переговорах з Росією щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Це було б логічно, якщо б вибори були проведені на всій території України. Тому що сьогодні Донбас, ми всі вважаємо, як і Крим, є територією України. Відповідно до українського законодавства, неможливо проводити вибори, якщо на території є будь-які іноземні військові угруповання, є будь-які незаконні озброєні люди, і кордон України не знаходиться під контролем уряду України. А вибори ми плануємо провести відповідно на 100% до українського законодавства. Ціни в лютневих комунальних платіжках будуть істотно знижені. Про це заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Він визнав факт зростання комунальних тарифів у січні, однак через подешевшення газу поточного місяця, на переконання глави уряду, українцям вдасться заощадити. Гончарук упевнений, загалом за цю зиму користувачі заплатять за газ менше, ніж торік. В лютому платіжка буде значно нижчою, тому що тема, що ми зараз бачимо, вона буде навіть нижча, ніж в грудні. Ми зараз те, що бачимо, це те, що ціни на газ після січня, вони продовжують знижуватися, і ми це точно забезпечимо, щоб це було враховано в платіжці. Тобто, що відбувається? В грудні вона була мінімальна. Зараз до січня вона дійсно порівняно з груднем вона трошки виросте. В лютому вона буде найнижчою за всю зиму. І в уряді вже знають, як вирішити проблему двох платіжок за газ. Голова Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг пояснив, що ціни на газ та його транспортування все-таки будуть розділені. Однак їх об'єднають в одну платіжку. За словами чиновника, це сприятиме конкуренції між постачальниками, яких в Україні десятки. Коли ми кажемо про одну платіжку, ми кажемо, щоб зробити знову одну платіжку, ми кажемо просто про зручність для споживача. Ми також зараз спілкуємося з компаніями, і з транспортними, і з бутовими компаніями, і дійшли згоду для того, щоб для зручності споживачів вони отримали ці дві платіжки на одному аркушу. Фактично це буде означати одна платіжка. Да? Тому кажуть, коли кажуть одна платіжка, ну да, одна. Ми звикли вже отримати на одному аркуші декілька складових. Так, і зараз ми це зробимо для зручності. Нові докази у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета. Поліція стверджує, що одна з фігуранток, військова медсестра Яна Дугарь та її захист маніпулюють інформацією та надають неправдиві свідчення. Про що йдеться, дивіться в матеріалі. За даними Нацполіції, Яна Дугар, яку підозрюють у розвідуванні біля будинку журналіста Павла Шеремета, та її адвокати надавали слідству неправдиву інформацію для створення алібі жінці. Зокрема, захисники намагалися маніпулювати достовірністю відео з камер спостереження. Стверджували, що жінка-розвідниця, яку видно на кадрах, не Яна Дугар. Однак висновки офіційної експертизи вказують на зворотнє. Сьогодні ми вперше публікуємо результати комплексної судової психологічної та портретної експертизи,
Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції України від 21.11.2019 року. У висновку офіційно проведеного дослідження зазначено: жінка-розвідниця, зображена на відео з камер спостереження, та Яна Дугар – це одна і та ж особа. Маніпуляцію адвокатів у поліції називають і ствердження, що Яна Дугар не могла вести розвідку в Києві 15 і 18 липня 2016 року. Мовляв, у цей час у жінки не було відпустки, тому вона не могла покинути місце відбування служби. Але слідчі встановили, Дугар не раз залишала службу навіть без офіційних дозволів. Лише за період 4 місяців документування у 2019 році встановлено 22 доби самовільного залишення місця проходження служби. При цьому за цей час Яна Дугар виїжджала до Києва, Львова, Кіровоградської та Миколаївської областей. Також слідчі встановили, що впродовж 2019 року підозрювана офіційно тричі перебувала у відпустці. У поліції зазначають, нещодавно адвокати Яни Дугар заявили про непричетність підозрюваної до правопорушення. При цьому посилалися на результати дослідження поліграфа, яке проводили самі без офіційного погодження зі слідчими. Дані приладу буцімто спростовують інформацію про стеження підозрюваної за Павлом Шереметом. Але офіційне слідство не може брати ці результати за докази в кримінальному провадженні. Зараз Яну Дугар підозрюють у проведенні розвідувальних заходів, а саме у фіксуванні на фото камер спостереження на маршруті руху тих, хто заклав вибухівки під авто Павла Шеремета. Ольга Іванченко, подробиці, телеканал «Інтер». Повернення миру та врегулювання ситуації на Донбасі залежить від виконання владою мінських домовленостей. Про це заявив голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук в інтерв'ю журналістам телеканалів «Інтер», «112 Україна», «Ньюзван» та «ЗІК». Докладніше в матеріалі. Прогресу та ігнорування мінських домовленостей. Попри затвердження і підтримку досягнутих угод лідерами нормандського формату, українська сторона не поспішає виконувати кроки, які пришвидшать повернення миру. Так вважає голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Мирний план, а в основі, опять-таки, мінські соглашення, тобто ми не ізобретаємо велосипед. Тому що те, що записано в мінських соглашеннях, утверждено резолюцией Совета Безопасности ООН. И все признают его безальтернативность. Я вам приведу пример. Парижское коммюнике начинается с того, что страны государств нормандского формата признают основой и фундаментом своей деятельности, я дословно цитирую, Мінські соглашення. На думку нардепа, українська влада підтвердила безальтернативність мінських угод під час останньої зустрічі лідерів нормандської четвірки. Признали и Минские соглашения, и установление режима прекращения огня, и имплементацию формулы Штайнмайера, и открытие новых пунктов пропуска в течение 30 дней. А где это все? А что сделано? Я вам скажу, что сделано. Произведен обмен. Великолепно. Но обмен этот можно было привести еще и при Порошенко в феврале 2018-го. А сделали ее в декабре 2019-го. Да, отлично. А дальше? 2 месяца прошло. Ни один из пунктов коммюнике в Париже, принятых решений главами государств, не реализованы. Я на сегодняшний день абсолютно уверен, что если не изменится политика господина Зеленского и его команды в вопросе мирного урегулирования, мира в Украине на Донбассе не будет. Это мое твердое убеждение. В разі впровадження нових планів Україна ризикує назавжди втратити Донбас, а сьогоднішня влада – довіру людей. Якщо влада не розуміє, що є Мінські соглашення, їх реалізація і в кінцевому ітогі, на фіналі мир, повернення Донбасу в Україну і України на Донбас, єдиним і безальтернативним, а думає про те, що є альтернатива, тоді вони повинні розуміти. Альтернатива – це потеря Донбасу для України, потеря наших граждан, цих людей. Торкнулися сьогодні й скандальних урядових питань, зокрема і захмарних зарплат топ-чиновників. Коли вони собі начисляють непонятні заробітні плати і розказують там сказки по поводу інтенсивності труда, того, що вони, видите ли, бідні, так працюють багато, що їм треба так багато платити, повышая свою заработную плату, если вообще это стимул для власти. Потому что если это единственный или даже это основной стимул для власти, то это не та власть. Ее срочно и кардинально надо менять. Если у нее стимулы, это материальное обеспечение и создание условий для себя любимых,
то это из другой оперы, которая ничего общего не имеет ни с государственным управлением, ни с интересами страны, государства и народа. Також політик заявив про наміри опозиційної платформи «За життя» використати усі законні методи, аби не допустити голосування монобільшості за відкриття ринку землі. Принаймні, до проведення всеукраїнського референдуму. Оксана Григорієва, Даніїл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». Уряд має піти у відставку. Так вважається у партії «Опозиційна платформа «За життя». На думку співголови політсили Юрія Бойка, Кабмін цікавляться лише власні доходи, а не вирішення соціальних проблем українців. Сегодняшнее правительство, оно живет само для себя, но ничего не делает для того, чтобы помочь людям и социально их поддержать. А себя любимых они не забыли, и поставив себе космические зарплаты, они восстала вся страна против них. То есть это была такая пощечина обществу, что вы там живете на пенсию в 2-3 тысячи гривен, а мы себе поставим 150-200 тысяч зарплаты, и ваши проблемы нас не волнуют. Потому что они никогда не поймут проблему людей, если будет такая резкая разница в оплате труда между министрами и простыми людьми. Но они обязаны принять меры и уйти в отставку. Потому что в такая экономическая пропасть, которую они ведут в страну каждый день, и самое страшное, что они не понимают, что с этим делать. Они там рассуждают, какие-то там эпитеты себе сами дают, но что делать с экономикой, они не понимают. И предприятия останавливаются каждый день. Заблоковані дороги у двох регіонах, десятки вантажівок під будівлею уряду. Далекобійники влаштували сьогодні масштабну акцію протесту. Чого вимагали, дізнаємося від моїх колег. Траса Київ-Одеса. Сотні вантажівок заблокували одну з приміських смуг від самого ранку. Вимог у далекобійників чимало – збільшити кількість квот для перевезення вантажів за кордон та змінити чинну дозвільну систему. А саме скасувати нещодавно введене урядовцями е-бронювання дозволів. Ми не можемо їхати працювати. Нам дозволів не дають, ми не можемо виїхати за границю. От і все. Наші сім'ї, грубо говоря, без роботи. Тобто ми не можемо нікуди виїхати. Хоча у нас європейські машини, все те ж саме, дозволів нет. Де вони діваються, начало года, і дозволів вже немає. Проблеми вже давно виникнули. Дороги, оплата за перевозки, дозвола на страни, супутствуючи, з якими ми торгуємо. Все ж воно якось так, дозвол має бути безплатний або мало грошей стоїти. Близько трьох десятків вантажівок проїхали на Буковині до пропускного пункту Порубне, що на кордоні з Румунією. Дорогою вмикали звукові сигнали. За те, щоб працювати в нашій державі, це перше. Щоб зберегти водіїв, зберегти робочі місця. Бо з цими умовами, які нам держава тепер пропонує, ми не можемо працювати. Так. У нас немає дозвільних документів, ми не можемо працювати, ми не можемо їхати. Водії всі розходяться по Польщам, по Латвіям, по Прибалтикам. Щоб влада почула вимоги, водії поставили ваговози біля будівлі уряду. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук зауважив, що збільшити квоти в одноосібному порядку тільки з боку України не можна. Ми зараз про це і знаємо, і думаємо. Я зустрічався в Давосі з прем'єр-міністром Польщі, і ми проговорювали це питання. Наш міністр транспорту і інфраструктури Владислав Криклій постійно веде переговори з польськими колегами для того, щоб знайти аргументи і збільшити цю квоту. Щодо електронної системи, прем'єр зазначив, що скасовувати нововведення не будуть, а певні недоліки е-бронювання з часом усунуть. Ірина Розова, Ольга Паламарюк, Геннадій Вівденко, Ігор Ріга та Валентин Біліч. Подробиці – телеканал «Інтер». Медична реформа другої ланки наближається, а впроваджувати її майже нікому. Принаймні, у Черкасах. У міських лікарнях катастрофічно бракує медсестер. Досвідчені фахівці йдуть із професії, молодь теж не поспішає заповнювати вакансії. Проблему вивчав Станіслав Кухарчук. Пінцет хірургічний. Тут такі зубчики, гачки. Так в аудиторії хірургії Черкаської медичної академії навчаються майбутні медсестри. На підготовку фахового спеціаліста потрібно 4 роки. Далі – працевлаштування в лікарню. Другокурсниця Ліза хоче після закінчення академії вчитися на лікаря. Вона вже третя в родині продовжує династію медиків. Були плани, бабушка так хоче, щоб я в Германію поїхала, ну, думаю, не буду. Хочеться залишитися того, що рідних не хочеться, близьких покидати, більше всього ж. А туди їхати, то по контракту.
Залишитись працювати в Україні бажають одиниці, розповідає ректор академії. Щороку заклад випускає до 1500 фахівців середнього медперсоналу. Але більшість із них через маленьку платню або йдуть з професії, або виїжджають за кордон. В Польщі десь на наші гроші приблизно 15-16 тисяч гривень. Це теж набагато більше, ніж в Україні. І, ви знаєте, на жаль, виїжджають найкращі. А це вже вітчизняні реалії роботи випускників медичної академії. Реанімаційне відділення Черкаської лікарні швидкої допомоги. На зміні тут залишились лише двоє середніх медпрацівників. Євген пропрацював медбратом 12 років. За цей час вже двічі звільнявся. Каже, зараз знову на роздоріжжі. Зарплата у 5000 гривень просто не залишає вибору. На мінімальну зарплату те, що ми робимо, та інтенсивне навантаження, яке на нас лягає в даний момент, взагалі з нашої роботи, то зарплата не відповідає. Абсолютно. Через низьку зарплату і нелегкі умови праці в лікарні швидкої допомоги справжній кадровий голод. Старша медсестра закладу розповідає, втримати людей від звільнення намагаються преміями і надбавками. Але гідної зарплати за свою працю люди все одно не мають. Щорічну субвенцію уряд надає з розрахунку мінімальної зарплати для середніх медпрацівників. Якщо міністерство не буде думати, хто ж буде в галузі завтра працювати, то про що ми будемо говорити? Про яку якість, про які реформи, коли не буде кому робити цієї реформи. До 400 повинно бути по штатному розкладу медичних сестер, 260 зараз на сьогоднішній день це осіб є. Щоб зупинити відтік середніх медпрацівників, у міському департаменті охорони здоров'я розробили програму фінансової підтримки. Для її реалізації міська рада має виділяти на рік із бюджету щонайменше 32 мільйони гривень. 2,5 тисячам медичних працівників з медичною освітою планується щомісячно доплачувати по 1000 гривень до заробітної плати. Таким чином будемо намагатися зацікавити і лікарів. У департаменті розуміють, додатково 1000 кардинально становище не змінить. Тому покладаються на реформу другої ланки. Вона стартує вже з 1 квітня. Та чи виправдає сподівання? Питання відкрите. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Черкаси. Троє людей померли від грипу на Запоріжжі протягом цього тижня. Життя ще двох небезпечний вірус забрав напередодні. Чому не вдалося врятувати хворих та як уберегтися від недуги, з'ясовував Сергій Бордюжа. Перші дві тижні – це була катастрофа. У Запоріжжі на ГРВІ, за офіційними даними, медики хворіють щонайменше 70 тисяч жителів. Із них 2 тисячі – госпіталізовані з ускладненнями. Із усіх недужих у 300 діагностували грип. Переважно в тих, хто не мав щеплення. Треба вакцинуватися за 2-3 тижні до епідемії, для того, щоб сформувався імунітет. Зараз біжати вакцинуватися – немає сенсу. За останній тиждень грип забрав життя двох пенсіонерок та одного підлітка – дівчинки 15 років, яка жила в Якимівському районі. Стосовно жінок, вірусологічні дослідження були проведені ще при житті. У них був визначений грип А. Стосовно дитини, так як не зверталися за медичною допомогою, не обстежувалися при житті. Наразі тривають вірусологічні дослідження. Епідемічний поріг в області перевищено на 30%. Ситуація напружена, кажуть фахівці. Уже другий тиждень усі школи на карантині. Лично я недовольна, тому що я надіялася, що цього не буде, тому що будь-яке, як кажуть, ущільнення програми, воно за собою веде наслідки. Ну, звісно, ми все це преодолеємо, звісно, це ж не перший рік, коли така практика. Обмежили в регіоні і проведення масових заходів. Утім, дитячі садки працюють. Щоправда, під посиленим контролем медиків. Якщо є якісь симптоми, видимі, або в анамнезі, або є відклонення в температурі, тоді дитина в дошкільне учреждення не допускається. Чи триватимуть протиепідемічні заходи і карантин у школах і наступного тижня – невідомо. В санітарній службі кажуть, усе залежатиме від кількості хворих. А ще додають, за 20 років їхньої практики від грипу помирали лише нещеплені пацієнти. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя.
Законопроект щодо продажу землі лобійським. Про це заявила лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. За її словами, в його ухваленні зацікавлені іноземні компанії, а не українці. Політик презентувала законопроект, який, на її думку, допоможе боротися з лобістами та корупціонерами. У документі пропонують створити єдиний відкритий реєстр осіб, які відстоюють інтереси окремих держав і компаній, щоб змусити лобістів реєструватися та звітувати за отримані гроші. Якщо ти не задекларував, не дав знання державі, не зареєструвався як лобіст і отримав гроші, а просто утаємничив це від держави, тут передбачена за це кримінальна відповідальність. І я можу вам точно сказати, що в країні треба наводити порядок. Тому що в країну сьогодні їдуть всі аферисти з усього світу, своїх достатньо тут кланових систем, і кожен з них має за мету наші з вами українські ресурси просто привласнити. Центральна виборча комісія призначила позачергові вибори у 179-му окрузі на Харківщині. Нардеп від цього округу Олексій Кучер склав повноваження на початку грудня після призначення головою Харківської обладміністрації. Одна з перших запропонувала свою кандидатуру в окрузі харків'янка Юлія Світлична. Сьогодні вона подала в НАЗК електронну декларацію. Докладніше про кандидатку далі. Юлія Світлична має вагомий досвід управління. Протягом останніх 3 років очолювала Харківську обласну державну адміністрацію. І доволі успішно. До речі, вона єдина голова обладміністрації, яку не змінили, щойно змінилася влада. Вона ще 5 місяців продовжувала керувати регіоном. За час її роботи Харківщина стабільно посідала перші місця в рейтингу Кабміну за показниками макроекономічного розвитку. У регіоні почали розвивати великі інфраструктурні об'єкти. Відновили головні автомагістралі, які з'єднують обласний центр із сусідніми областями – Сумською, Донецькою та Дніпропетровською. Відкрили обласну філармонію, заклали підвалини для будівництва нового онкоцентру. Юлія Світлична отримала найвищий рівень довіри у людей у регіоні. За підрахунками аналітичного порталу «Слово і діло», показник виконання обіцянок сягнув 92%, найвищий в Україні. Світлична здобула авторитет в міжнародних партнерів. За 3 роки область відвідали понад 700 іноземних делегацій та майже 200 повноважних послів. Юлія Світлична є віце-президентом Палати регіонів Конгресу регіональних влад Ради Європи. На цю посаду її обирали 2 рази, а також представником України в Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи. Тож багато програм в області фінансували міжнародні організації. Завдяки цьому на Харківщині відремонтували лікарні, школи, реконструювали житло для переселенців. У регіон повернулися авіаперевізники. І сьогодні з аеропорту Харкова вони здійснюють майже 20 прямих рейсів у інші країни світу. Щогодини 20 українців дізнаються, що хворі на рак. Половина з них не живуть із діагнозом більше 2 років. Таку статистику оголосили під час парламентських слухань на цю тему. Нардепи, урядовці та громадські діячі обговорили, якою має бути стратегія боротьби з онкозахворюваннями в країні. Особливу увагу, на думку профільних експертів та нардепів, слід звернути на подолання раку молочних залоз та шийки матки. Зараз по онкозахворюванню ми на 2-му місці стоїмо. На жаль, раком молочної залози хворіють як і жінки, як і чоловіки. За минулий рік тільки від раку молочної залози в нас померло біля 6 тисяч людей і 113 чоловіків. Ми йдемо до Європи. І щоб якось ці цифри зменшити, захворюваність і літальність від рака молочної залози, в 137 країнах вже в шийки матки, да, в 137 країнах проводиться вакцинація на папіломовірус у молодих дівчаток. Евакуація українських громадян із китайського Уханю затримується, аби зменшити ризики поширення коронавірусу. Про це повідомив прем'єр Олексій Гончарук. Він заперечив, що рятувальна операція зірвана. І запевнив, уряд робить усе можливе, аби убезпечити жителів України від зараження. Зокрема, вивчає досвід таких заходів в інших країнах. Як тільки ми будемо на 100% впевнені, що евакуація не завдасть ризику проникнення цієї інфекції на території України і поширення її тут, ми буквально миттєво проведемо всі необхідні евакуаційні дії. Це питання днів. У нас літак готовий, декілька об'єктів визначені, на які потенційно може бути здійснена евакуація.
готується схема розміщення. А у Всесвітній організації охорони здоров'я шукають способи боротьби з коронавірусом. COVID-19 досі залишається загадкою для медиків та науковців. Останні дані щодо поширення та лікування недугу дізнаємося від Світлани Чернецької. Нові жертви коронавірусу на цьому круїзному лайнері. Пневмонія, який дали назву COVID-19, уразила ще 39 людей на борту Diamond Princess. Тобто загалом кількість інфікованих сягнула 200. Серед них опинився і відповідальний за карантин. Серед тих уражених, кого лікують у шпиталях, четверо у тяжкому стані, тобто перебувають у центрі інтенсивної терапії чи на штучній вентиляції легень. Машини швидкої та пожежної служб уже напоготові. Щойно корабель пришвартується, нових хворих заберуть до лікарні. На борту досі залишається 3,5 тисячі людей. Серед них і члени екіпажу з України. Вже 2 тижні вони на карантині біля берегів Японії. А пасажирів цього лайнера розважають, щоб відволікти від реальності. Вони заблоковані на борту корабля поблизу Таїланду. Жодна із країн регіону не хоче прийняти судно. Бояться коронавірусу. Ми вже 2 тижні в ізоляції. У нас регулярно перевіряють температуру. І поки що жодних симптомів коронавірусу не виявили. Так страшно не розуміти, що буде далі. Нас полишає остання надія. Наше найбільше бажання – потрапити додому. Тим часом у Китаї повідомляють про зниження темпів поширення вірусу. За останній тиждень уражених удвічі менше. Ще одна позитивна тенденція – зростає кількість пацієнтів, які одужали. Таких тепер 10%. Я щойно з лікарні. Не думаю, що ця хвороба така страшна, як про неї думають. Відчуття такі, ніби захворів на дуже сильний грип. Звісно, нічого приємного. Але якщо розпочати лікування на ранньому етапі, небезпеки можна уникнути. У Всесвітній організації охорони здоров'я такому оптимізму можуть тільки позаздрити. Тут COVID-19 вважають ворогом номер один. Тому скликали дводенну конференцію за участі понад 400 наукових світил з усього світу. Намагаються знайти шляхи ефективної боротьби із захворюванням. Ми повинні використати всі можливості, щоб дати відсіч цьому вірусу в усіх куточках світу. Якщо ми цього не зробимо, випадків зараження буде значно більше і ціна буде вищою. Вірус може мати набагато страшніші наслідки, ніж будь-яка терористична атака. Це правда. У медиків та науковців досі багато запитань, але відповідей поки немає. Зокрема, досі не визначені методи лікування коронавірусу. Наразі епідемію вдається стримувати у межах материкового Китаю. Там знаходиться 99% хворих. Це 42,5 тисячі людей. Але щодня надходять дані про нові випадки ураження у Європі та інших країнах світу. Тож ризик розповсюдження COVID-19 залишається високим. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу Інтер. На Рівненському полігоні тривають військові навчання. Туди з'їхалися військові з 25 підрозділів тероборони України. Вправляються у стрільбі, а також вчаться відбувати атаки диверсантів. На тренуванні побували і наші кореспонденти. За сценарієм військових навчань у місті ховається ворог. Армійці йдуть на штурм. Бій в населеному пункті і бій в полі, він суттєво відрізняється. Боєць має знати, яким чином можна зайти в здання, яким чином зачистити коридори, кімнати, як взагалі підійти до будівлі. Під час тренувань вчаться і надавати першу медичну допомогу в бою. Головне, кажуть військові медики, не згаяти час. Критичний кровотеч, людина помирає від 1 до 3 хвилин. Якщо в цей час не вкластися, то ми можемо втратити людину, і це дуже шкода. А це елементарна маніпуляція, накласти той самий турнікет на кінцівку травмовано. На навчання з'їхалися і професійні військові запасу, і ті, хто ніколи раніше не тримав зброю в руках. Геннадій Дерев'янчук із Вараша в цивільному житті підприємець. У складі тероборони відновлює військові навички. Раніше, якщо ми стріляли і влучання були дуже рідкі, то зараз хлопці майже кладуть всі мішені. Той настріл дуже вдає багато, тому що хлопці мають постійно підтримувати навики володіння зброєю. Рівненський полігон на 3 дні став навчальним майданчиком для 300 офіцерів з усієї України. Більшість із них уже загартована в боях на Донбасі. Ми розуміємо всі, що сьогодні держава веде війну з державою, яка більше нас і по людському ресурсу, і по військовому
обладнанню. Тому для того, щоб ми були сильними, для того, щоб ми могли воювати, і створюється територіальна оборона в Україні. Бригади тероборони сформовані в кожній області України. Територіальна оборона зараз у нас це стратегічна дія, найбільш важливіша сфера з питань оборони, обороноздатності країни. Чому важливіша? Тому що тут залучається, крім військової складової, ще й цивільний сектор на чолі з керівниками органів місцевого самоврядування. Під час таких тренувань офіцери та резервісти відточують навички, які знадобляться у реальному бою. Сніжана Струк, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Клуб переселенців в Івано-Франківську з'явилася громадська організація для тих, хто переїхав з зони війни. Люди працюють разом, відпочивають та допомагають адаптуватися в місті, яке для багатьох уже стало домівкою. Більше розкаже Жанна Дучок. Доки в одній кімнаті активно обговорюють книгу американського філософа Френсіса Фукуями і обмірковують, як застосувати ідеї в Україні. Сполучені Штати і Британія, як частина західного світу, західні суспільства зуміли сформувати якби сильний такий от державний апарат. За сусідніми дверима вчаться танцювати танго. Артем – переселенець із Донбасу. До Івано-Франківська приїхав у 2014-му з Авдіївки. Рідні, друзі, колеги залишилися там. Життя довелося влаштовувати наново. Працювати, орендувати житло і так далі. Тобто банальне питання встановлення, да? Тобто побутові якісь речі треба було вирішувати. Я по професії програміст. І я працював віддалено з дома. Бракувало живого спілкування, каже Артем. В Івано-Франківську він познайомився з іншими переселенцями, які вже встигли об'єднатися в громадську організацію. Йому, як програмістові, запропонували взяти участь у грантових програмах з розробки системного забезпечення. А згодом віддали в оренду і частину приміщення. Разом із дружиною Артем викладає тут танго. А зовні ми вже познайомилися в Івано-Франківську. Вона сама родом з Хмельницької області. Це вже тут почали, нам треба було чимось займатися. І ми з Олею почали займатися танго. Як це – освоюватися в новому місці, на собі відчула й пані Наталя. Жінка переїхала з Донецька і взялася згуртовувати переселенців. Спершу в соцмережах, а потім і в громадській організації. Мені почали писати, типу, я в Івано-Франківську, давай зустрінемось. І от ми спочатку зустрілися перший раз, здається, нас було четверо, якщо я не помиляюсь, може п'ятеро. Ми ходили на пікніки, якісь там їздили кудись, там подорожували, дні народження. Громадську організацію назвали символічно «Дом 48. 8-24. Цифри – точні географічні координати їхньої нової домівки Івано-Франківська. Обзавалися офісом – простір вдома, місце, про яке люди знають. Щоб до нас прийти на подію, не потрібно платити великі гроші. Для того, щоб орендувати в нас приміщення, не потрібно платити великі гроші. Ми ще можемо навпаки допомогти. За плечима організації десятки успішно реалізованих проєктів, а ще тренінги, дискусійні клуби та майстер-класи. На більшість заходів хід вільний. Щороку коло соціальних ініціатив розширюється. Працюють не лише з переселенцями. Я виступав в якості психолога, наприклад, для учасників АТО та їхніх родин ми проводили арт-терапію. Час від часу від різних організацій зі своєї ініціативи я роблю проєкти для дітей учасників АТО, оскільки я знаю, що для них в місті майже нічого не робиться, а вони саме та вразливі. Окрім спілкування та дозвілля, у просторі вдома знаходять нових друзів. Жанна Дучак, Зноя Танас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Сирія може стати полем битви між Росією та Туреччиною. Про це застеріг глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Що послужило підставою для побоювань і чи може Євросоюз якось зарадити, дізнаємося від Олени Абрамович. Обстріляні житлові будинки, загиблі під завалами мирні жителі, серед яких і діти. Бої навколо сирійського міста Ідліб останніми тижнями дедалі більше загострюються. Сили режиму Башара Асада заручилися підтримкою Росії та Ірану і ведуть потужні наступальні дії. На боці опозиції воює Туреччина. Ще трохи і на території Сирії можуть початися прямі бої між іноземними силами, застерігають у Євросоюзі. Ми теж бачимо зіткнення між сирійським режимом і турецьким військом. Плюс ризик того, що турецькі і російські військовики вступлять у пряме протистояння. Ця напруженість може своєю чергою викликати більш широкий регіональний конфлікт. Угода щодо припинення вогню між Анкарою і Москвою має бути виконана. Припинити вогонь і створити демілітаризовану зону навколо Ідлібу Туреччина та Росія домовилися ще 2018-го в Сочі. Проте договір не працює. Через посилені бої населення покидає регіон. Президент Туреччини погрожує взагалі вийти з угоди, якщо постраждає ще хоч один його солдат. За останні 10 днів у Сирії загинули 14 турецьких вояків.
Оголошую, що від сьогодні ми завдаватимемо удари по силах режиму скрізь, не дотримуючись кордонів Ідлібу та Сочинської угоди, у разі, якщо нашим солдатам на спостережних пунктах чи в інших місцях заподіють хоча б найменшої шкоди. І вже того ж дня, тобто сьогодні, у небі над Ідлібом збито вертоліт урядових сирійських військ. Моніторингові групи стверджують, що це справа рук турецьких військових. Анкара перекладає вину на повстанців. Тим часом Реджеп Ердоган запевнив, прагне захистити мирне населення і вже поговорив з російським президентом. Ми обговорили ситуацію в Ідлібі з паном Путіним сьогодні вранці. Оцінили збитки, завдані нашими солдатами, режимовими силами і навіть Росією. І домовилися, щоб солдати обох сторін зустрілися в Туреччині, а представники МЗС, Міноборони і розвідки зібралися в Москві для обговорення цього питання. Туреччина планує витіснити сирійські урядові сили за межі своїх спостережних пунктів від Лібі до кінця лютого. У Євросоюзі тим часом побоюються чергової хвилі біженців із Близького Сходу. Та зарадити ситуації не можуть. Конфлікт у Сирії триває вже 9 років, і жодні дебати в Європарламенті чи термінові зустрічі лідерів ЄС поки що не допомогли зупинити війну. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Знову позаду. Уже другий американський штат не підтримав Джо Байдена в його спробі стати кандидатом у президенти від демократів. Чому політик, якого соціологи називали безперечним лідером, набрав малу кількість голосів і чи замінять його іншим? Дмитро Анопченко стежить за ситуацією. Праймеріс – це, звісно, ще не президентські вибори. Люди поки що обирають лише своїх делегатів на партійні з'їзди. Втім, це перше голосування у Нью-Хемпширі тут в Америці справедливо називають барометром настроїв на північному сході Сполучених Штатів. Оскільки вже зараз чітко видно, кого американці підтримують, а від кого втомилися. І серед демократів Берні Сандерс і Піт Буттеджадж попереду, а Джо Байден лише п'ятий. Сенатор Сандерс, якому вже під 80, такий собі соціаліст серед демократів, радикальність поглядів якого навіть колег по партії лякає. Захисник бідних, ворог великих корпорацій. І не дивно, що його час настав. В умовах, коли Трамп скасовує медичну програму «Обамакер» та бореться з мігрантами, демократичні виборці вимушені підтримувати Берні. У Нью-Хемпширі політик отримав приблизно 26% голосів. Дякую людям із Нью-Гемпшира за цю блискучу перемогу сьогодні. Політичний новачок Піт Буттеджадж має у Нью-Гемпширі приблизно 24%. І його популярність – відлуння світового тренду, коли в людей є запит на нові, свіжі обличчя. Із Сандерсом у Піта запекла війна. Свого колегу-демократа той критикує не менше, ніж Трампа. І це насправді ослаблює обох. Більшості американців не до вподоби цей розбрат, але ми не зможемо перемогти президента, який і справді спричинив найбільший в історії Америки розкол, своїми спробами розірвати на шматки однопартійця, який з ним не згоден. Виборці, які підтримують республіканців, і справді активно за Трампа. Для них альтернативи немає. А от Джо Байден, якого кілька місяців і експерти, і соціологи називали безсумнівним лідером перегонів, несподівано не отримав підтримки ані в Айові, ані в Нью-Хемпширі. Звідки він поїхав, навіть не очікуючи, коли голоси порахують. 8% – це дуже мало. Хоча він і не вважає, що кампанія приречена. Ми почули думку тільки двох перших штатів з 50. Лише двох. Не всього народу, не чверті виборців, навіть не 10%, а лише двох. Тож боротьба за припинення президентства Дональда Трампа тільки починається. Але попри всі ті красиві слова, у пресі вже з'явилися чутки. Начебто, якщо у Байдена і далі все буде не так, керівництво партії розглядає варіант взагалі замінити його іншим кандидатом. Наприклад, держсекретарем часів Обами Джоном Керрі. Обидва політики це поки що спростовують. І насправді все залежить навіть не від партійного керівництва, а від самих людей. Від того, як на майбутніх праймеріз проголосують інші штати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Несподіваний подарунок до Дня всіх закоханих. 70 тисяч валентинок отримав 104-річний дідусь із Каліфорнії. Звідки ветерани військово-морських сил стільки прихильників, розкаже Ольга Жадецька. Валентинки на столі, на стінах, у картонних коробках і всюди в кімнаті. Приємні клопоти з розбирання любовних послань 104-річного жителя Каліфорнії Вільяма Вайта розпочалися задовго до Дня всіх закоханих.
Перші листи спантеличили дідуся, проте далі його подиву не було меж. Картки з найщирішими побажаннями надходили і надходили. Нині пенсіонер отримав їх уже майже 70 тисяч. Мені просто бракує слів, коли думаю, що те, чого я навіть уявити не міг, зроблено для мене. Просто так, не знаю, що сказати. Влаштувати такий зворушливий сюрприз для пенсіонера допомогла сила соцмереж. Сусід дідуся розмістив заклик підтримати ветерана добрими словами. Флешмоб назвав «Операція Валентинка». Ініціатор акції гадки не мав, що його ідея набуде такого розмаху. Вітальні листи написали і родичі, і сусіди, і цілі класи школярів, і просто незнайомі люди з усіх штатів, навіть з-за кордону. Тут є одна листівка, яка, на мою думку, відображає почуття багатьох людей. Її написала Джейн. Вона розповідає, що її дідусь був десантником у Другій світовій. І зараз йому виповнилося 100 років. Жінка пише, що дуже за ним сумує. І, надсилаючи цю листівку, робить це ніби для свого дідуся. Я проглянув майже 40 тисяч карток і не можу вибрати жодної, про яку скажу. Ось це для мене номер один. Вони всі для мене номер один. Щоб розібрати кореспонденцію містера Вайта, довелося залучити волонтерів. Вони допомагають розпаковувати листи та зачитують їх дідусеві. Сам пенсіонер тішиться, адже ці стоси привітань – втілення народної любові та поваги до військових ветеранів. Доки ж старенький розчулно перекладає картки, листоноша вкладає у його поштову скриньку нову партію валентинок. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Що вигадують китайці, аби захиститися від коронавірусу? Чим може закінчитися похід у бордель у Стокгольмі? Та як відома піаністка позбулася унікального роялю? Про це та інше далі у нашому огляді. Знищує інфекцію за 20 секунд. Промислова компанія в китайському Чунціні встановила пристрої для знезараження співробітників. Установка являє собою тунель, усередині якого активуються розпорскувачі антисептичних речовин. Пройти обробку працівникам пропонують перед початком робочого дня. За словами розробників, двох таких приладів цілком достатньо для дезінфекції тисячі людей. Менш технологічний ноу-хау рятує від збитків підприємців у Пекіні. Вулична пекарня використовує звичайну дошку, щоб передавати популярні в Китаї парові булочки покупцям, уникаючи безпосереднього контакту. Пакет зі здобою спускають по ній просто в руки. Розрахуватися за придбане можна за допомогою мобільного платежу або ж просто залишивши гроші у пластиковому контейнері. Непотрібні літаки. В американській компанії «Боїнг» протягом місяця не замовили жодного борту. Уперше за 58 років на ринку. Кризу пов'язують із несправностями в програмному забезпеченні 737 МАКС, що спричинили дві катастрофи лайнерів за останні півтора року в Індонезії та Ефіопії. Тоді загалом загинули 346 осіб. Натомість головний конкурент «Боїнга», європейський концерн «Airbus», звітує про нечуваний інтерес до своєї продукції. Облава на клієнтів повій. Під час спецоперації у Стокгольмі затримали 41 покупця сексуальних послуг. Влаштували її в рамках кампанії по боротьбі з проституцією. У 1999-му Швеція стала першою країною у світі, яка запровадила покарання за купівлю сексуальних послуг. Винним загрожує штраф або ув'язнення до року. Торік за цим звинуваченням у столичному регіоні засуджено 50 чоловіків. Французький президент та уряд пересядуть на екологічні авто. Такі заходи планують у межах кампанії зі скорочення викидів вуглецю. Окрім того, міністрам рекомендують вирушати у відрядження потягами, а не літаками. А від липня державним службовцям, які перейдуть на велосипеди чи спільне використання авто, обіцяють виплачувати щорічну премію у 200 євро. Перекур за власний рахунок. В Іспанії суд дозволив вираховувати гроші із зарплатні за перерви на каву та куріння. Іспанська конфедерація профспілок позивається до однієї з місцевих компаній. Там вимагають від співробітників фіксувати, коли вони виходять із офісу, та вказувати причину перерви. Скажімо, кава, куріння чи сніданок. І цей час у фірмі не оплачуватимуть. У суді наголосили, у такий спосіб контролюватимуть присутність працівників на робочому місці. Штучний інтелект на службі у парфумерів. Швейцарський виробник залучив комп'ютерну програму та робота до створення ароматів. Це дозволяє швидко комбінувати і тестувати ідеї для нових парфумів. Комп'ютер прораховує ймовірний запах від поєднання компонентів, а робот змішує усе у відповідних пропорціях. Щоправда, повністю замінити людину машина не здатна, адже успіх аромату залежить від емоцій, які він викликає, а відчувати їх жоден робот поки що не може.
Вантажники ущент розбили унікальний рояль піаністки Анджели Гьюіт. Єдиний у світі концертний інструмент із чотирма педалями коштував 190 тисяч доларів. Інцидент стався наприкінці січня, але музикантка була так шокована втратою, що розповіла про це своїм шанувальникам тільки тепер. Засновник компанії з виробництва елітних інструментів Фаціолі підтвердив, що відновленню рояль не підлягає, а виготовити новий занадто складно. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.